Інтенсивність обстрілів українських підрозділів в зоні бойових дій суттєво зменшилась, повідомляють в штабі АТО. Вночі на Луганщині та півдні Донеччини не зафіксовано жодного обстрілу блокпостів. Але терористи таки порушили запроваджений напередодні режим тиші. Під вогонь потрапили позиції в районі Дебальцевого та Авдіївки. Втрат серед українських військових немає. Натомість бойовики зазнали значних втрат після вчорашніх невдалих спроб захопити Донецький аеропорт. Є інформація, що терористичні батальйони «Восток» та «Оплот» намагаються поповнити запаси зброї, яку активно постачає Росія.